Цими вихідними у Дніпрі відбувся конкурс «Топ-модел Дніпро-2023». Проєкт благодійний. За допомогою краси вдалося зібрати 45 тисяч гривень на пікап для ЗСУ. І детальніше про цей конкурс ми можемо дізнатися від наших гостей. Це організатор та учасниця конкурсу Ганна Сущенко, представниця оргкомітету конкурсу краси «Топ-модел Дніпро-2023» і Лана Малінська, місіс «Топ-модел Дніпро-2023». 2023. Дівчатка, рада вас бачити. Дуже гарні. Дякую, тут дякую. Краса, так, як то кажуть, переможе. І дуже сподіваємося, що якраз доречно було у війну. Але все ж, чи доречно проводити такі заходи у війну? От, Аня, це, мабуть, до вас питання. Так, я вважаю, що це було дуже доречно. І я вважаю, що зараз треба проводити такі заходи. Я була вже коли на прес-конференції, на прев'ю конкурсу, ми говорили про те, що зараз люди мають жити далі. Тому що якщо кожен буде сидіти в депресії, якщо він буде думати тільки про те, що в Україні війна і все погано, тобто так гоняти себе в депресивні якісь настрої та думки, то, на жаль, такі люди, вони не зможуть рухатись далі, вони не зможуть строїти якісь плани, проекти. Зараз Україні дуже потрібна перемога. І для того, щоб Україна перемогла, люди повинні бути в ресурсі. І саме для цього потрібні такі заходи, які дадуть трошки можливість якось розвіятись, які дадуть можливість рухатись далі, які трохи піднімуть настрій. І також, в благодійному сенсі ми реально зібрали 45 тисяч гривень. До речі, залишилось зібрати лише 30 тисяч гривень і буде пікап для одного з воєнних дронів-розвідників. Так, це така місія зараз, мета була цього конкурсу, так, зібрати. Так. Аню, з приводу того, як взагалі ви вирішили організувати цей конкурс, адже ми розуміємо, що все відбувалося до війни, так? У так. війну подібних заходів не було. Так. Нічого так. такого в Дніпрі, в інших так. містах України були конкурси краси чи ні? Ви знаєте, я не знаю, чи проходять зараз в інших містах конкурси краси, але можу сказати стосовно нашого конкурсу, що він мав відбутись 24 лютого 2022 року, тобто саме в той день, коли почалася війна, коли Росія атакувала Україну. Тому це, знаєте, можливо, такий знак для нас, що все ж таки не треба зупинятись, треба рухатись далі і треба проводити такі конкурси. І я реально вважаю, що зараз це дуже на часі. Наскільки масштабним він був цього року, з яких міст, окрім Дніпра, були дівчата? Ви знаєте, оскільки зараз багато переселенців, в нас були представниці з Рубіжного, з Бахмуту, з Сум, з Запоріжжя і також з інших міст України. Конкурс був дуже масштабний, було дуже багато глядачів, практично був заповнений зал. В якийсь момент я зрозуміла, що людям навіть ніде стояти, не те, що сідати. Тобто це реально був дуже масштабний захід. І коли ми прийшли на прев'ю конкурсу, ви нам побажали, щоб це шоу пройшло феєрично. Реально, це шоу пройшло феєрично на дуже високому рівні. А в чому феєрія заключалася? Це, мабуть, я вже буду у Лани запитувати, наскільки ви відчули феєричність? Чи була вона взагалі для вас, як учасниці, які треба було перемогти? Хоча би так. Так, була. Було дуже багато людей. Були у нас спонсори. На заході дівчата всі були дуже красиві, як кажуть українки, самі-самі найвродливіші жінки. Було дуже гарно. Що вам довелось зробити для того, щоб до конкурсу, так, щоб ви відчували, що я ось можу брати участь у ньому, якісь параметри, критерії, як відбувався відбір взагалі? Мені, напевно, було, мабуть, легше, тому що в мене був досвід вже моделінгу, і мені було легше виходити, я мала досвід позингу, моделінгу, параметри. А які зараз входять в оці параметри? Які красуні повинні бути? Можливо, я трошки розповім про кастинг. Аня, будь ласка. Так. По-перше, був об'явлений онлайн-кастинг.
І дівчата, в нас було 4 категорії, тобто це від маленьких діточок до вже дорослих жінок, відправляли нам заявки для участі в конкурсі. Оргкомітет відпрацював усі заявки, і ті учасниці, які змогли, скажімо так, сподобатись, бо ми зрозуміли, що в них є якась перспектива в плані подальшої участі не тільки в конкурсі, але й на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, були відібрані. І після цього була підготовка до конкурсу. Це були майстер-класи з дефіле, з акторської майстерності, з позингу, з навіть з розвитку харизми, психологія майстер-клас. І після цього в нас були також репетиції на місці проведення, це креативний простір «Фабрика L». Таким чином відбувався відбір і підготовка до участі в конкурсі. Чи були критерії, знову ж таки, про ці критерії, я от якраз почала про них говорити, ми пам'ятаємо, що зріст важливий був, вага і розміри, параметри. Наскільки зараз це важливо? Чи залишились ці вимоги? Я вважаю, що так, треба, щоб вони були. От які? 90-60-90 – це вже не актуально, так, я розумію? Приблизно. Зріст. Дивилися ви на це? Звісно, переміряли. Ми заповнювали анкети, потім запросили в оргкомітет, нас переміряли. А, і там ще на місці переміряли? Щоб ви не написали чогось зайвого, не придумали собі. Так. Нас переміряли. А потім, я пам'ятаю, співбесіда. Так, потім два дні, якщо я не помиляюсь, мені зателефонували і сказали, так, вас відібрали. Ви не спали, не їли ці два дні? Ні, я підійшла к чоловіку і сказала, все, я місіс. Ну, а він... В сенсі. Він просто одразу знав, що ви будете ні. брати участь. Це був сюрприз для нього. Йому, мабуть, це його він зрадів, так? Да. Дуже. Але ж треба було ще перемогти, не просто потрапити туди, а ще і показати, що ви краще. От для цього вам що потрібно було робити? Сила волі, мабуть. Перестати боятися подіуму. Так як я працювала моделлю дуже багато років тому, виявилось, прийшлось вспомнити все. Ань, а на що звертають увагу представники журі в першу чергу? Ви знаєте, я б хотіла сказати також, вернутися до теми параметрів, що параметри, вони важливі, ми справді переміряли наших учасниць, але вони не стільки важливі зараз, скільки їх внутрішня краса, скільки харизми, скільки їх подача, скільки впевненість, як вони себе подавали на подіумі, наскільки вони посміхались, наскільки вони... Ну, от це дуже важливо, тому що я вже казала про те, що краса – це поняття трошки суб'єктивне. Для кожної людини краса буде щось своє. Але оця подача, оця впевненість, оця харизма, це бажання виграти просто, це якась лучезарність, яка йде іззовні, це було дуже важливо. І журі на це дуже реагували. І коли було голосування, так можу вам прикрити трошечки завісу, то Лана була обрана одностайно переможницею категорії «Місяць». Це було одностайно. А чи були суперечки з приводу учасниць і, можливо, хтось не дібрав там якусь кількість голосів і дуже шкода, що так сталося? Чи ви таких учасниць все ж нагородили хоча б якимось грамотами, не знаю? Так, ви знаєте, всі учасниці отримали стрічки, свої корони та нагороди, тому що колись у нас був трошки плачевний досвід, що ми не дали комусь стрічку або корону дуже давно на попередніх конкурсах, коли ми тільки починали, ми ще не знали, як це. І я зрозуміла, що дівчата більш були дуже сумними з-за того, що в них не було цієї стрічки і корони. Ну, як же, нема корони. Так, я зрозуміла, що подарунки – це неважливо, і навіть неважливо, яке місце займе.
номінація учасниця, але дуже важливо, щоб в неї була своя особиста стрічка, особиста номінація, особиста корона. Це найважливіше. Тому цього разу всі учасниці отримали свої стрічки, свої корони. Так, в нас не було таких великих суперечок в журі, якщо чесно. Вони бувають, але цього разу не було. Але були моменти, що, наприклад, декілька учасниць на розгляд журі були практично однакові. Тоді було голосування. Такий момент був. Але практично всі категорії і всі переможенці були обрані і названі одностайно нашим високоповажним журі. Так, прощайтесь, будь ласка, фрешем, дівчата. Дякую. Можна пити, звичайно. Так. Дуже вам дякую. Як взагалі реагують люди зараз на конкурси краси? Адже, знаєте, часто глузували над красунями, ну, не можуть там двох слів зв'язати і так далі. Це ми таке вже проходили. Чи зараз красуні намагаються інтелектуально відповідати на якісь питання? Чи ви вчите цьому їх? Ви знаєте, так, ми намагаємось вчити, в процесі підготовки ми намагаємось говорити, намагаємось донести багато речей, тобто, що потрібно справити враження на журі, що потрібно не тільки бути гарною зовнішньо, але також бути гарною внутрішньо, проявляти себе. І, наприклад, коли буде анонс конкурсу «Місіс Дніпр Офішал», який має прийти в грудні, дай Бог, вже цього року, то на конкурсі «Місіс» жінки мають також розповідати про себе, тобто виходити на сцену і не ведучий зачитує якийсь текст, так, який був підготовлений, а саме розповідати. Тому дійсно ми намагаємось донести до наших учасниць і наших переможниць, що звичайно потрібно розвиватись інтелектуально. Жінка має бути всебічно розвинутою. Те, що говорять, що українські жінки найгарніші, це правда, але це не про зовнішність і не тільки про зовнішність. Це також про велику культуру і інтелект, я вважаю. Угу. Лана, вам доводилося щось продумувати? Який буде текст? Що ви скажете потім? Коли вас спитають, наприклад, чи ви хотіли би врятувати весь світ, що ви будете казати? Ну, які були питання? Про світ не було, а так, да, були. Такі готували думки, промову. Готували промову. А можете трошки з неї зачитати? Ой, не зачитати, а я пам'ятаю текст, коли нас спросили, чим би ви хотіли займатися. Я займаюся благодійною акцією, допомагаю дитячому будинку. Але ось у мене є одна маленька мрія. Я дуже люблю тварин. І я би подальшому хотіла відкрити, мабуть, маленький будиночок для тварин безхатніх. Угу. От. Собаки, коти, хто там да, буде? Да. Може, потім і до птахів діде? Наверно. Але ж треба там постійно працювати, розумієте? Чи ви когось будете наймати, щоб там когось працювали? Помічники. Помічники будуть, зрозуміло, але така... Ідея гарна, мені здається, потрібно просто прописати бізнес-план. Але в планах є, так. Ну, ви розглядали такі ідеї, це ж всі могли сказати, я така от, могли себе похвалити, все одно вам треба було обрати найщиріших, так, хто справді, як це видно? Так, але мені здається, що це як в Лани, мабуть, що це просто як суміш, як якийсь мікс і зовнішньої краси, і інтелекту, і як, ну, дуже гарної подачі, бо Лана дійсно, коли виходила у всіх своїх образах, це було просто розкішно, це реально було феєрично, я можу сказати, тому що я бачила всіх учасниць, і дійсно це було дуже красиво, тому... А що у вас було, Лана? Це костюми якісь? Що то таке феєричне? Про що зараз Аня? Так, перша сукня була бутік Sky Foxy білого кольору і напівпрозора. Трошки. Трошки. Ви чоловіки були вже? Звісно. Ну ясно, це в залі. Ви розрахували правильно. Це випадок. Ви, а хто? Коли привезли колекцію, то виявилось, що дизайнер хотіла дати для Лани цю сукню, і вона була трохи така напівпрозора. Напівпрозорна, і тут була напис «Вільна».
Так. От я. Так, це було... А це дизайнери розробляли спеціально так, свої сукні так, для учасниць? Так, так. Да, для цього ага. показу. А, але ж, знаєте, якщо Лана обрала собі, так сталося, що в неї такий був образ, ясно було, що Лана буде мати перевагу. Ви на це як дивилися? Справа в тому, що взагалі не в одязі справа, тому що в нас були такі моменти, коли, на жаль, не всім учасницям, можливо, подобались всі образи, але, якщо чесно, взагалі не в образі справа, головне – це реально була подача. Головне, як учасниці змогли донести свій образ. Тому що, якщо чесно, я також, як професійна модель, можу вам сказати, що навіть, вибачте, мішок можна просто взяти, надягнути на себе так і вийти так, стати рядом з Катериною Осадчою на якомусь заході і бути нічим не гірше, тому що дуже важливо це нести, як зараз наші учасниці, я сподіваюся, будуть нести свої корони. Так, корони. Скільки взагалі вам вдалося повісити, ну, подарувати корони учасницям? В нас в кожній номінації були в кожній віковій групі були офіційні номінації. Це міс, віце-міс, перша віце-міс і друга віце-міс. Угу. Тобто це офіційні номінації. Це ті учасниці, які вже в подальшому поїдуть представляти Україну на всеукраїнські та міжнародні конкурси краси. Тримається корона взагалі, Лана. Часто дівчата надівають, потім вона не впадає, там весь час це. А ви плакали, коли перемогли, чи ні? Потім. Не плакала. Не плакала, в мене тремтіли ноги. Вона посміхалась, була дуже щаслива. Можливо, знаєте, це якась така перша реакція, але взагалі дуже впевнено трималася. А що вам ще, окрім промови, окрім виходу в різних сукнях, що вам ще доводилось робити? Чи був якийсь творчий номер? Ні, в мене не було. Творчий номер був у другої віце-міс. Так. Вона дуже гарно співала. Вона професійна прям співачка. Тому, вау. Да. От. Угу. А от чи було це обов'язковим? Показати себе ще з іншого боку? Ні? Ні, ні. Угу. Тобто, що треба було взагалі зробити? Завдань, які були завдань таких у нас не було. Більш моделінг треба було правильно себе презентувати. Да. Угу. Ань, от виходить так, що тільки моделі можуть себе показувати. Якщо дівчина просто гарна, але не модель, чи берете ви її з її параметрами до уваги? А, ні, я одразу хотіла, я якраз хотіла сказати про це, що в нас не всі учасниці мали професійний модельний досвід, наприклад, як Лана. У нас були учасниці, які вперше прийшли, і до конкурсу в них не було модельного досвіду. Саме тому ми робили цю підготовку, тобто майстер-класи з дефіле, з позингу, для того, щоб вони також могли себе відчувати, ну, практично на рівних з іншими учасницями, в яких вже був досвід. Тому це не було умовою участі, щоб дівчата були тільки професіональні моделі. Головне було бажання, харизма, зовнішні дані і дуже-дуже багато, дуже-дуже багато чого. Акторська майстерність, тобто. Психолог, що ж, так, краса, дівчата, як ви думаєте, врятує світ таки? Дійсно. Це питання до Лани, бо це запитують на кожному конкурсі краси. Дійсно, дійсно врятує, але ми не тільки красиві, але й розумні, і ми навіть змогли зібрати кошти. Ну, це найголовніше. До речі, що вдалося зробити, і от ви кажете, 30 тисяч залишилося зібрати. І ще, можливо, будуть тури, коли зможуть люди приходити і теж брати участь саме так, саме своїми внесками, донатами, аби краса не просто на словах рятувала світ. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Так, красуні повинно бути більше, і, можливо, з коронами, номінаціями, а так, то наша нація і справді виглядає непогано, навіть в такі складні часи для України. Це була програма «Фреш», ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Доєднуйтесь до нас у Ютубі і зустрінемося вже завтра. До побачення!